Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні скорбота в Одеській єпархії до Господа відійшов протоієрей Антонин Дяковський. Це видатний священник, який дуже багато зробив для Одеської єпархії та багато потрудився з різних часів історії нашої єпархії. Та він дуже багато років боровся з тяжкою хворобою, і сьогодні Господь забрав його до себе. Ми виражаємо співчуття всім рідним, вірянам, духовним чадом отця Антоніна Дяковського та просимо ваших святих молитв за його душу. Я хочу нагадати, що колись ми знімали такий проєкт, як «Ліца Одеської єпархії», і у нас було дуже гарне інтерв'ю з отцом Антоніном. Тому сьогодні я би хотів, щоб ми з вами згадали деякі моменти з цього інтерв'ю. Та пропоную вам перейти по посиланню в описі цього відео для того, щоб продивитися ще раз це інтерв'ю та згадати, яким був отець Антонін, які часи йому на долі припали для того, щоб як священнику їх пережити, і радянські часи, та часи такого духовного підйому в нашій країні, часи війни. Та згадуючи це все, обов'язково помолимося Господу нашому Ісусу Христу, щоб Він простив йому всі його гріхи та упокоїв його душу в Царстві Небесному.